Додаткові мільярди допомоги Міжнародний валютний фонд дає Україні гроші. За чотирирічною програмою розширеного кредитування Київ зможе отримати близько 25 мільярдів доларів. Ну, а якщо все піде добре, загальна сума допомоги може сягнути і 40 мільярдів доларів. На цей момент уже є домовленість про 17,5 мільярдів. Сьогодні уряд схвалив проект відповідного меморандуму. Що заради цих грошей має зробити українська влада і кому вони допоможуть? Оксана Муляр розповість. Міністр фінансів Наталія Яресько не приховує задоволення від завершення переговорів із місією Міжнародного валютного фонду. Домовилися про кредит у 17,5 мільярдів доларів. Програма розрахована на 4 роки. Місія працювала в Україні 2 тижні. Місія досягла домовленості на рівні керівництва країни щодо програми, яка буде підтримана 4-річним механізмом розширеного кредитування. Щоб отримати гроші від МВФ, Україна має провести судову реформу, подолати корупцію, підняти до ринкової ціну на газ та опалення для населення. Для тих, хто не зможе платити за підвищеними тарифами, передбачили субсидії. Пенсійний вік збільшувати не доведеться. Ми дуже вдячні за те, що МВФ зрозумів потребу підтримки населення у важкий час. Ми будемо регулювати державні видатки, скорочувати обсяг державних структур і зменшувати розмір спеціальних пенсій, щоб забезпечити справедливість у пенсійній системі. Кредит іще має погодити виконавча рада фонду за місяць. Надалі Київ повинен справно дотримуватися плану реформ. Якщо ні, буде як торік. У квітні МВФ уже виділяв Україні понад 17 мільярдів доларів. З тих грошей, які нам обіцяли, нам видали тільки 4,6 мільярда доларів. І Україна в минулий рік провела дуже важко. Минула програма, вона була декларативна, вона була як така, яка повинна була оздоровити економіку держави, але, на жаль, вона не виконала ті функції, і завдання, які перед нею ставили. Якщо цього разу все піде по-іншому, є перспектива навіть збільшити суму позики. В уряді говорять про можливі 25 мільярдів доларів. Директор-розпорядник МВФ називає ще вищу позначку – 40 мільярдів доларів. Зі всіх джерел разом узятих загальний пакет фінансової допомоги становитиме близько 40 мільярдів доларів за 4-річний період. Це амбітна, сувора програма, що також містить і певні ризики. Але це реалістична програма, яка може стати поворотним моментом для України. Експерти радять даремно не сподіватися, що гроші від МВФ вирішать проблеми з курсом валют. Однак у самому меморандумі прописано, збитки через знецінення гривні мають бодай частково відшкодувати. В кінці поточного року, з грудня місяця, уряд проведе індексацію грошових доходів населення. І програма передбачає необхідність індексації або підвищення грошових доходів населення в залежності від рівня цін протягом всієї тривалості діяльності цієї програми. В уряді очікують, що українська економіка почне рости вже з наступного року, щоправда, за умови, якщо воєнні дії на Сході припиняться. Оксана Муляр, Оксана Щербина, Дмитро Большаков та Юрій Розумнюк, ТСН 1+1.